Привіт, друзі! Ласкаво прошу на канал Верба. Сьогодні я дуже хочу показати вам одне маленьке містечко в Тернопільській області, яке називається Кременець. Саме тут ми провели майже 5 місяців після початку війни. Саме сюди ми евакуювалися. І саме це місто стало особливим для нас. За мною ви бачите прекрасний замок Бона. Це головна перлина цього міста. В ньому дуже багато історії. Майже кожна його частина – це історія. І я хочу показати вам, наскільки тут красиво. Кременець – це місто на півночі Тернопільської області, 60 кілометрів від Тернополя. Історики вважають, що місто було засноване ще у 8-9 столітті, а архітектура міста поєднує риси культур Київської Русі, Литви і Польщі, адже ці країни мали великий вплив на історію міста. У самому центрі Кременця на Замковій горі стоїть фортеця Бона. І її можна побачити майже з будь-якої точки міста. Кременець побудований серед високих зелених холмів і оточений широкими полями. Це дуже зелене місто, і природа тут просто неймовірна. Тут ви побачите багато храмів і церков різних конфесій, справжні палаци і навіть траси для тренування лижників. Кременецький замок. Зараз ми приїхали до головної пам'ятки історії міста Кремінець. Це замок Бона на Замковій горі. Розкажу вам трішечки про нього. Це замок Бона. Він був закладений ще за часів Київської Русі. Ця фортеця є одною з найдавніших в Україні. Її також називають неприступною, бо жоден ворог, навіть сам хан Батий, не зміг її покорити. Ця фортеця названа на честь королеви Бони Сфорца, яка володіла ним у 16 столітті. Її чоловік, литовський князь Сигізмунд І, подарував їй його на весілля. Вона вкладала багато коштів в розвиток цього місця, але також збирала високі податки з аристократії та містян. І через це люди не дуже її любили, хоча гарно пам'ятають. І через це в місті ходить багато легенд про Бону Сфорца. І частина з них дуже темні, а частина добрі. Кажуть, що вона дуже боялася втратити свою вроду та молодість, і тому наймала різних алхіміків, щоб вони допомогли їй зберегти це. Також кажуть, що вона продала душу дияволу, і через це мала приймати кровавий душ з крові незайманих дівчат. А хтось каже, що немовлят. Дехто каже, що вона дуже любила розважатися з різними чоловіками. Тож одного разу навіть вирішила поїхати на ту гору до чоловічого монастиря. Але чоловікам ця ідея, звісно, не сподобалась. Отож вони прогнали її. Тому вона дуже розлютилася і вирішила наказати зняти їх шкіру і зробити із неї міст між цими двома горами. І коли вона їхала по тому мосту, він обірвався. Вона впала, і її сукня врятувала її, бо спрацювала як парашут. Хоча насправді історики кажуть, що самої Бони в Кремінці ніколи не було. І жителі вдячні їй просто за її великий вклад в розвиток цього міста, бо вона була великою правителькою і дуже мудрою. Зараз від фортеці залишилися лише стіни,
Але це все ще дуже атмосферне місце, яке користується популярністю серед туристів. Тут ви можете послухати екскурсію, зробити пікнік або просто погуляти навколо і зробити гарні фотографії. І особливо приємно, що тут вільний вхід із собаками, тож ми з Купером чудово провели час разом. Але будьте обережними, коли будете обходити замок навколо. Там дуже красиво, але дуже високо. Купі! A few moments later. Давай ще раз. Страшно? Дуже. Ну, от Куперу не страшно. Мені дуже. Але ризик був того вартий. Адже з вершини замкової гори ви побачите краєвид на все місто. Тільки подивіться, як тут гарно. А ось там у сонячну погоду можна навіть побачити куполи Почаївської лаври. Дівочі скелі. До речі, Кременецькі гори також є національним парком і пам'яткою природи. Тож тут є на що подивитися. На одній з гір знаходяться ці прекрасні скелі, які називаються Дівочі скелі. Каміння і дерева тут існують у максимальній гармонії. Але, як бачите, висота тут просто скажена. Тому Купер гуляв тільки на повідці, а я тільки обережно дивилася униз. За легендою, українські дівчата, щоб не потрапити в полон до татар, зв'язались косами і стрибнули вниз з цих скель. Тому ці скелі і називаються Дівочі скелі. Якщо ви любите природу і дивовижні краєвиди, вам точно варто приїхати в Кременець, піднятися на цю гору, зазирнути в гроти і печери і зробити фото на пам'ять. Вам 100% сподобається тут. Ботанічний сад. Це Кременецький ботанічний сад. Він був заснований ще на початку 19 століття і має дуже багато різних рослин з різних куточків світу. Тож ходімо подивимось. Це сад ароматів. Ви можете прийти сюди, щоб подихати ароматом дивних квітів.
А ще тут є такі цікаві гіпсові скульптури, і можна навіть посидіти і відпочити. Взагалі, саме з Кременецького ботанічного саду почався Київський ботанічний сад імені Фоміна. Саме рослини звідси перевезли до Києва. Тут можна побачити дійсно дивні і цікаві рослини. Наприклад, тюльпанове дерево. А цю вербу ви маєте пам'ятати за моїм відео на моєму YouTube-каналі. Це верба, біля якої я його знімала. Подивіться, яке старе величезне дерево. Вау! А ще під ним ростуть якісь гриби. Але я б їх не їла. Особливо гарно у ботсаду навесні, коли усе навколо квітне. Білокриницький палац. Лише у 3 кілометрах від Кременця ви знайдете палац в англо-готичному стилі з елементами Ренесансу. Цей замок був заснований ще у 16 столітті, а зараз він став місцевим Гогвартсом для українських студентів, адже тепер в його стінах знаходиться Кременецький лісотехнічний коледж. Не просто так тут така гарна і доглянута територія. Студенти вчаться тут лісовому і садово-парковому господарству. Тому територія навколо – це їхня лабораторія. А ще прямо за палацом тут є великий дендропарк з рідкісними рослинами. А це гуртожиток лісколеджу, в якому ми прожили 2 або майже 3 місяці. Ось там на 2-му поверсі, друге вікно, це була наша кімната. І ми дуже вдячні всім вахтерам, всім працівникам цього закладу за те, що вони прийняли переселенців і допомогли нам в, мабуть, найважчий період нашого життя. Отут я іноді проводила уроки прямо на вулиці, а там була наша їдальня. А це палац з іншого боку. Зараз його реставрують, але тут є ще дещо цікаве. Подивіться, колись це був басейн. Уявляєте? Дуже цікаве місце. Ми дуже вдячні керівництву лісколеджу за допомогу у важкі часи. Взагалі, наше перше знайомство з Кременцем сталося у 2021 році, коли ми з чоловіком приїхали сюди на весілля наших друзів Павла та Вікторії. І, звичайно, ми побачили Кременець як дуже красиве і романтичне місто з неймовірними краєвидами. Але тоді ми навіть не могли подумати, що менше ніж за рік ми втечемо сюди від війни. Перші 9 днів війни ми залишалися в Ірпені, ховалися у підвалі, спали на підлозі. Але 5 березня ми евакуювалися з міста в останній момент перед заїздом російських танків. Дорога до Кременця, яка зазвичай займає 5 годин, зайняла у нас 3 дні. Але у Кременці нас тепло зустріла родина нашої подруги Вікторії, за що ми їм безмежно вдячні. Це вони допомогли нам поселитися у гуртожиток лісколеджу,
де ми працювали і волонтерили, ховалися від обстрілів і навіть перехворіли на ковід. Але саме тут ми змогли вижити, навчилися цінувати кожну хвилину життя і бачити красу у кожному куточкові України. Адже Україна прекрасна. Ось таке красиве місто. Якщо ви будете в Україні, я пропоную вам обов'язково відвідати його, бо тут є дуже багато цікавих пам'яток. Ставте вподобайки цьому відео, діліться ним у своїх соціальних мережах і підписуйтесь на канал. Бувайте!